Всім привіт! З вами компанія Artmoto. На сьогоднішньому огляді у нас чудовий, потужний тайванський квадроцикл. Новинка 24-го року Axis AMX 800. Двигун у цього звіря 800 кубів. Видає 60 кінських сил. Більш докладніше, 4-клапанний, одноциліндровий, з рідинним і масляним охолодженням на варіаторі. Дуже-дуже кайфово працює. Розміри просто вражають. Довжина майже 2,5 метра, ширина 1,30 метра. Дуже величезні розміри. Має можливість розмістити на себе два повноцінних дорослих хлопця. Має лебідку, має потужний бампер, має класне діодне освітлення. Дві наявні платформи для вашого вантажу. В комплектацію входить спинка, захист рук, підігрів керма і підігрів сидіння. Ну, просто комплектація вражає. Класний, якісний квадроцикл компанії Artmoto. Зараз перейдемо до підвіски. Підвіска передня на двох А-подібних важелях. Нижній важіль зігнутого типу для збільшення дорожнього просвіту. Клірінс вражаючи 30 см. Амортизатори масляні з можливістю налаштування преднатяга. Дуже чітка і зрозуміла підвіска. Перейдемо до задка. Задня підвіска теж на двох А-образних важелях. Мається стабілізатор поперечної стійкості. Амортизатори масляні з можливістю налаштування преднатяга пружини. Зверніть увагу на гальмівну систему. На кожному колесі кожен свій гальмівний диск. І супер! Також тут же ми бачимо потужний фаркоп і розетку для вашого причепу. Органи керування дуже прості і зрозумілі. Ліворуч знаходиться акселератор перемикання передач, понижена, повишена, нейтральна та задній хід. На лівому пульті паркінг, керування освітленням, кнопка override, зняття обмеження швидкості на задньому ході, кнопка запуска, поворотник, клаксон і задній гальма. Під ним знаходиться керування лебідкою. Центральна панель приладів має всі відображення, які нам необхідні. Одометр, спідометр, тахометр, індикатор передачі, який привід включений, і навіть датчик рівня палива. Праворуч від неї знаходиться керування підігрівом керма, ліворуч підігрівом сидіння. Правий пульт має можливість перемикати повний або задній привід, і також є можливість заблокування переднього диференціалу. Також тут знаходиться і ручка переднього гальма. Бак знаходиться під цією кришкою, об'єм 21 літр. А зараз перейдемо до колес. Резина встановлена непроста. По-перше, це Maxxis Big Four, а теж на резина для бездоріжжя. Перевірена часом та досвідом більшості квадроциклістів. Також встановлені легкосплавні брутальні диски. Тож підсумуємо. Маємо великий, новий, потужний квадроцикл в мережі компанії Artmoto. І він може стати твоїм саме сьогодні. Тож чекаємо на вас в мережі компанії Artmoto по всій Україні.